В календарі уманських фестивалів надзвичайно цікавим видається гастрономічний фестиваль сиру та вина, який запланований на 11-12 травня. І поки організатори лише думають, як то воно буде, уманчани вже почали серйозно готуватися до такої непересічної події. Бо про те, що істина ховається у вині, знають усі, а от про те, наскільки смак і аромат напою залежить від форми бокалу, дехто навіть і не здогадувався. Форма бокала помогає розкрити аромат вина і снівелювати якісь, може бути, більш агресивні складові його вкусу. Тобто в різних бокалах різний смак? Да. Навіть одне і те саме вино? Одне і те ж вино в різних бокалах демонструє різний характер аромату і різний вкус. Ну от зараз, якщо б на столі, який би ви взяли так інтуїтивно, який би бокал ви взяли для свого улюбленого вина? Дуже тонкий, жіночий. Один из любимых бокалов женщин, да, почему-то они выбирают его. Даже если они не предпочитают такие вина, но выбирают такую форму. Он действительно очень красивый. Серед ентузіастів, які вирішили відвідати майстер-клас з правильного використання винних бокалів, і поціновувачі сонячного напою, і ресторатори, які прагнуть запропонувати клієнтам якнайкращі послуги. Дуже зацікавило сьогоднішнє мероприятие тим, що тема вина для нас близька. І так як ми в якійсь мірі хочемо розвивати це в нашому місті, ми вирішили взяти участь у цьому заході. І як би то дивно не звучало, однак правильний посуд дійсно допомагає розкритися сонячному напою, збагачуючи його смак та аромат. На стадії производства та один і той же бокал, практично одна і та ж форма, да, їх відрізняє те, що один усечен на 20 мм ниже. І це кардинально їх міняє. Дуже часто такий бокал схожий ви можете встретить як бокал для красних вин в ресторанах. Я вам скажу, що цей бокал не працює ні з одним красним вином. Несмотря на этот объем, этот бокал создан исключительно для белых вин, которые выдержаны в дубовой бочке, либо произведены в южном стиле. Учасники майстер-класу слідом за бренд-амбасадором змушували працювати бокали, дегустували, переливали і дивувалися результатам найпростіших експериментів, один із яких можна зробити вдома. От здивуйте своїх коханих і друзів, почастуйте з гарного скляного келиха із заокругленим широким дном, а потім перелийте той самий напій у пластиковий стакан. Ви будете здивовані. Скло ще довго нестиме на собі аромат сонця і ягід, а в пластику запаху не буде зовсім, та й смак стає різким. Однак повернувши вино до правильного бокалу, знову відчуєте всі принади напою. І таких секретів у кожній справі доволі багато. Було б лише бажання їх дізнаватися і відкривати. А вже в гастрономічній галузі, і тим більше у виноробній, їх незліченна множина. Тож гарних нам усім відкриттів!